Позитивний тест на COVID-19 минулої доби підтвердився у 266 жителів Одеської області, а з них 126 одеситів. Зареєстровано 8 нових випадків COVID-19 у дітей. Вони перебувають на амбулаторному лікуванні. За останню добу п'ятеро наших земляків померло. Втім, побороти недугу вдалося 200 громадянам. На лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 80 пацієнтів з COVID-19, з них 68 у важкому стані. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, ковідні лікарні в регіоні завантажені на 18,5%. Зазначив, в Одесі з 9 до 18 години працюють 12 центрів масової вакцинації від коронавірусу. Їхні адреси ви можете бачити на своїх екранах. Також щодня продовжують працювати стаціонарні пункти щеплення в усіх центрах первинної медико-санітарної допомоги Одеси. Минулої доби першу дозу вакцини отримали 1644 мешканці регіону. Вдруге щепилися 2971 особа, а бустерне третє щеплення зробили 8 людей.